Стефанія. Серіал про криміналіста, який вбивав у людей і працював у поліції. Декстер. Знаєте, що це? Це пошук по контексту через штучний інтелект, який тепер є у ваших ТВ-боксах. Бо ви знаєте, що це? Це ж наш технозон голосовий пошук, який отримав штучний інтелект. Давайте. Аватар. Він буде працювати як звичайний голосовий пошук Android TV і Google TV. Ну тепер ви запитаєте, ти ж знімав вже про цей пошук відео, але ми повністю його переробили, перепрацювали, перебудували. Ну ось він, ви бачите, він шукає в усіх додатках, які доступні для пошуку. Ми сюди додали Стефанійку, наш штучний інтелект, який ми розробляємо. І це ще не все. Ми знаєте, що зробили? Ми прибрали голосовий пошук через кнопку голосового пошуку. Бо коли у вас Google TV чи Android TV, і ви встановлюєте будь-який додаток, який змінює кнопку голосового пошуку, ви втрачаєте саме головне. Це було одне з самих поширених запитань, чому тепер я не можу через натискання кнопки Google TV вводити текст на клавіатурі. Тому що перехватували кнопку, тепер не перехватує. Чому, наприклад, усередині самих додатків я не можу шукати прямо усередині додатки через натискання кнопки і не потрібно, наприклад, мені голосовий пошук глобальний. Тепер це працює саме таким чином. Тобто, якщо я увійду у підтримуємо, звісно, додатки, наприклад, у той самий YouTube, і у самому YouTube я скажу там канал Технозон Україна, то воно видасть прямо всередині додатку канал Технозон Україна. А якщо ви встановлюєте якийсь голосовий пошук дуже неправильний, то він це ламає. Ми це виправили. Ми зробили принципово новий пошук зі штучним інтелектом. Як встановлюється, зараз подивимось. Є ідеальні ТВ-бокси, які мають окрему кнопку TV Guide. І саме на ідеальних золоті ТВ-бокси Технозон пошуку, ви можете назначити цю кнопку і при певному налаштуванні просто у вас буде і голосовий пошук Google, і натискаючи голосовий гайд, у вас буде викликатися голосовий пошук з режимом Стефанія. Без питань. Усе інше ми віддаємо на TV Quick Action. Є такий додаток, який дозволяє нам переназначити усі кнопки. І, до речі, ви можете на будь-яку кнопку назначити нашу Стефанійку. При тому, що ви можете використовувати будь-який ремапер. Трохи по самій Стефанії. Стефанія зараз у розробці. Стефанія. Підбірка фантастичних фільмів 2025 року. Тобто це працює саме таким чином. Бачите, 25-го року воно відібрало фантастику, яка виходила на його думку, що, наприклад, Зверополіс – це фантастичний мультфільм, бо такого не буває у реальному житті. Ми ще допрацьовуємо, там деякі алгоритми будуть режими там дружній, більш точний, пошук контекстний і інші моменти. Це також буде. І при тому, що ви можете зайти, подивитись, підібрати схожі, додаткова інформація, де дивитись і буде вмикати, додаткові інформації ви можете почитати. Тут є в нас те, що дає TMDB, воно зав'язане на TMDB, звичайно. І, звісно, подивитись, обрати, де дивитись. Як ми розвиваємо Стефанію? Заходите в наш телеграм-чат, який є в опису під цим відео, і, звісно, ви даєте нам зворотній відгук, що вона шукає, як би ви хотіли, щоб шукало. І ми будемо орієнтувати нашу Стефанію на настрої наших користувачів. При тому, що будуть персональні профілі кожного з користувачів на їх персональні результати відображення. Тобто Стефанію будемо профілювати у навчанні. Тепер підписуємось, натискаємо дзвоник, зараз вже почнемо її встановлювати. І ще одне, якщо ви не знаєте, де купити, скажімо так, золотий стандарт під Стефанію і голосовий пошук, то technozone.com.ua можете обирати, в нас буде топ-5 і в опису під цим відео посилання на ТВ-бокси, на яких працює це як золотий стандарт голосового пошуку зі Стефанією. Ну і, звісно, підписки на українські стрімінгові сервіси tvtechnozone.com.ua також можна придбати у нас у опису під цим відео. А ми переходимо з вами встановлювати і налаштовувати. Починаємо з золотих ТВ-боксів для Стефанії. Це в нас ТВ-бокси, які мають кнопки гайд на своїх пультах. У будь-якому Google TV девайсі чи Android TV девайсі є кнопка Guide. Кнопка Guide у Google TV, вона переназначається просто натиснувши довго на цю кнопку і відпустивши, ви можете обрати улюблений додаток.
Ну, ми просто-напросто обираємо улюблений додаток, обираємо технозон наш оцей і натискаємо «Створити команду швидкого запуску». І в нас виходить, що тут буде раз, два, три, раз, два, три, так буде звичайний голосовий пошук. А на кнопці, наприклад, гайду буде аватар. Тепер давайте ідеологічно поговоримо, як працює сам додаток зі штучним інтелектом. Ну, це просто в нас голосовий пошук усіх доступних провайдерів. Ніяких Сієна, ніяких там ліфтів русацьких в нас не буде. Відразу не просіть мене додати їх туди. До речі, він шукає у Netflix, у Apple TV, у Prime і у деяких інших додатках, які ви можете обговорити в нашому телеграм-каналі. Відразу кажу також, Резка App, звичайно, нормально не працює, постійно нас відвалює блокировки, а працює тільки Резка мод. Отаким чином. А далі, як встановлювати? Встановлюєте через звичайну флешку. Через звичайну флешку встановили, не знаю, вам показувати? Давайте покажу, бо дехто, мабуть, не знає. Ви скачали у нас на сайті, поки воно пройде апрув вже через Play Market, поки ми дождемось цього, потрібно ж вже користуватись тут. Ви встановили, ви взяли, записали на флешку. Чи через ATV Tools, безліч різноманітних моментів, як можна це встановлювати. Давайте, ось у нас є флешка, NTFS наш, чи exFAT, неважливо, і ось він APRO плюс реліз. Ну, я вже апдейтнусь, ви встановлюєте. Якщо у вас до цього була стара версія і ви зламали свій голосовий пошук, тепер ви перші, коли заходите в Technozone TV Search, звісно, ви встановляєте мову свою улюблену, ставите собі DPI, який вам зручно, і можете поставити слухати голос одразу при старті застосунку увімкнено. Тобто поставили вимкнено чи увімкнено. Це коли він стартує, він буде шукати. Та харе мене шукати, бо воно там читає, що я кажу. Давайте, увімкнено. Тепер далі. Якщо ви вбили свій голосовий пошук старим додатком, то натискайте «Повернути рідний голосовий пошук». Якщо з'явиться там підтверджуйте, що довіряєте. Все. Тепер давайте так. Тут в нас голосовий пошук від Google. Тут в нас на кнопці голосовий пошук від Technozone. І це працює ідеально. При тому, що є один лайфхак. Ви можете у Technozone на яких старих дуже ТВ-боксах навіть користуватись на клавіатурі. Ну, зараз він мене слухає. Що ж ти мене слухаєш, Стефанійка? Ви можете зайти у пошук, вимкнувши автоматичне розпізнавання, і тут натиснути, наприклад, і диктувати голосом. Там. Аватар. Отаким чином воно буде вбивати саме буквами, літерами буде вбивати. І це дуже також круто. Він буде шукати аватар. Як працювати зі Стефанією? Штучний інтелект Стефанія. Зараз все дуже спрощено, щоб не було там ніяких моментів. Щоб війти у режим Стефанія, у режим і вам достатньо сказати Стефанія і відпустити кнопку. Чи просто казати відразу, якщо ви знаєте, що ви хочете сформулювати, Стефанія і називати, що ви хочете сказати, вона буде також автоматично активувати. Тільки ж ви розумієте, що кнопку потрібно натискати саме голосового пошуку гайду. Зараз Стефанія тільки навчається, відразу скажу так, що якщо ви нам допоможете працювати зі Стефанією у нашому телеграм-чаті, казати там, а я зробив такий запит, а воно там видало нам таке. Бо в українській мові трохи важко. Я вам поясню. У нас зібрано стенд на 3 відеокарти, досить масивні, там 2 3060 по 12, плюс 3090, піднята нашу LLM-ку. Ми її навчаємо, конкретно Стефанійку навчаємо на запитах користувачів, саме видачу, саму вдалу видачу, але нам потрібна ваша допомога. Тому нам дуже потрібно, щоб ви це оцінювали. Ми введемо зараз рейтинг оцінювання, наскільки вам сподобався пошук, для того, щоб ми формували базу і, звісно, Стефанійка також навчалася. Бо, Google, що він шукає? Він шукає по контексту? Ні, він не шукає. Наприклад, якщо ви скажете у Стефанію: Стефанія, знайди серіал про криміналіста-вбивцю, який працював у поліції у Лос-Анджелесі. І вона знайде Декстер. Тут ще серіал «Кіллер» буде, «Менталіст», там «Суд англійських вбивств», гострі картузи, там воно вже пішло там десь подібні про якісь вбивств, там шукати по контексту. Бо якщо ви зайдете тепер у режимі ШІ у Декстер, ви можете обрати, де дивитися, воно зробить звичайний пошук. Наприклад, підібрати схожі, не знаю, що вона зараз видасть. Вона така собі на умі,
Престиж, Silent Hill, Код да Вінчі, Пункт призначення, Рожева пантера. А до чого тут Рожева пантера? Ага, поліцейський, не знаю. І там вбивці є. Плетена людина, щасливе число Селевіна. Не знаю. Я не знаю, наскільки воно схоже, але будемо також над цим працювати. Дуже потрібна ваша допомога. Наприклад, якщо ми зайдемо у серіал Престиж, ми можемо тобто, зайти у додаткову інформацію. Якщо буде трейлер цією мовою, на якій у вас Стефанійка, то також буде трейлер. Обов'язково. І це все працює. Як встановлювати далі? Якщо на Google TV інтерфейсах це робиться дуже просто, давайте розберемо інші Android TV інтерфейси. TV інтерфейсі все приблизно так само. Зараз тільки увімкнув Rocktech. Це теж золота середина серед сертифікованих ТВ-боксів, і вони дійсно класно працюють зі Стефанією. Давайте налаштування. Тут у нас є кнопка також гайд, але у Android TV-боксах, якщо реалізовано, ми йдемо у параметри пристрою і є AppK Definition. Натискаємо і обираємо TV Search від Technozone. Все. Це все, що потрібно зробити. Ніяких додаткових налаштувань, наприклад, у доступності, вам не потрібно. Цей Technozone TV Search, він пропаде, коли ви оновитесь, коли подивитесь це відео. Буде тільки TV Quick Action Pro, і, до речі, про TV Quick Action Pro далі буде йти мова. До речі, ви можете використовувати будь-який свій додаток ремапінгу, який хочете налаштовувати. Вам просто достатньо запустити Стефанію у режимі автоматичного прослуховування. У налаштуваннях увімкнути, як я вам тільки що показав. Давайте покажу на Nexon X11, один з моїх також улюблених ТВ-боксів. На Nexon X11 також все просто. В нас є кнопка улюбленого додатку, але тут вона назначається трохи у іншому місці. Вона так і називається кнопка улюбленого додатку. І що ви думаєте, треба зробити? Також обрати Technozone TV Search. І також буде працювати з налаштуванням, які показав на старту. Ну що робити, якщо у вас чистий Android, чи там якісь примудрені, притрушені бокси, чи просто, Югус, він класнючий бокс, але в ньому налаштування, там вони дуже класно з голосом працюють. Я не хочу також там ламати ці голосові додатки, які є, бо по суті наша Стефанія – це штучно-інтелектуальний гайд з голосовим пошуком, отаким чином. Давайте розберемо, як встановлювати на звичайні ТВ-бокси. І для цього нам потрібно TV Quick Action Pro чи будь-який ремапер. TV Quick Action Pro – це партнер це наш, скажімо так, товариш, партнер. Ми підтримуємо українських виробників додатків, і саме з цим додатком Стефанія працює дуже-дуже круто. Поясню. Справа в тому, що TV Quick Action Pro дуже класно перехватує усі натискання кнопок і може назначити Стефанію на тих ТВ-боксах, на яких це не можна зробити штатними якимись методами, просто-напросто без проблем. Чи використовуєте будь-який, скажімо так, додаток ремапінгу, який буде робити на вашому ТВ-боксі. Наприклад, на Mikulka M6 Deluxe вони там роблять, є додаток для ремапінгу Амазону. Вони там так роблять. Ми зайшли у додаток, вимикаємо енергозбереження. Давайте спеціальний доступ додатка, оптимізація енергозбереження. Давайте так, при старті додатку, тут в мене просто увімкнуто багато усього, він попросить відображення поверх усіх додатків. Будь ласка, вмикайте. Також вимикайте енергозбереження, там буде ще у вас доступ до історії використання. Будь ласка, все даєте. Доходите до головного меню і вмикаєте сервіс спеціальних здібностей. Скажімо так, у доступності вмикаєте TV Quick Action Pro. Вам не потрібно вже ніякої доступності саме для Technozone Info, а тут ви йдете у призначення, додати кнопку. Можете використовувати ADB, можете не використовувати, це ваше право. Якщо не знаєте, як використовувати TV Quick Action Pro, ми робили огляд. Я, наприклад, на кнопку Disney зараз натисну, і буде в мене Disney завдано, а воно вже завдано. Я вибачаюсь, давайте на іншу кнопку. На Prime Video, Prime Video натискнули. Тип дії – звичайна дія. І на одне натискання я просто ставлю додаток Technozone TV Search. Все. Це все, що вам потрібно зробити. Так просто ще ніколи не працювали такі круті додатки, як Стефанійка,
І все, виходимо і натискаємо от цей Prime Video, і він працює. Ну, у мене зараз вимкнено автоматично голос. Давайте, режим голосу, слухати голос відразу. Тобто ми виходимо в головне меню, увімкнули, натискаємо трансформери. І все, і він шукає. Хочете так працювати? Добре. Хочете працювати зі Стефанією? Працюйте з режимом Стефанії. Знайшло трансформери. Тут не встановлено у мене додатків, тому воно знаходить, скажімо так, серед встановлених додатків. Тобто ми тут можемо і зі Стефанією робити все, що заманеться. Встановлюйте, користуйтесь, заходьте у Телеграм і давайте розвивати Стефанію разом. Це буде наш український продукт. Зараз штучний інтелект безкоштовний для всіх, тому заходьте і користуйтеся. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.